Ребята, всем привет, с добрым утром. Вот, решил вам трошечки поснимать видео. Вот, вчера выехал вечером, поздно, вона как бы у меня ночью камера погано снимает. Сейчас я еду в этот в город Івано-Франковськ. Це сейчас нахожусь в Біберки. От. Що я вам ще так хотів сказати. Дорожка тут хороша. Я, правда, останній раз дуже давно їздив сюди. Тоді ще поганий тут асфальт був. Зараз, як би, направлення роблять. Після того я якось так, можливості просто чим за границю немає знімати, що, во-первых, що камер багато. От. І в мене просто на телефоні навігація. Їдеш, дивишся. От. То в Германію я був їздив. Це з Германії я приїхав, з'їздив на Києві, там вигрузився в Харкові. От. І потім ото ще був з'їздив на Хмельницький. От. Тобто думав, куди краще їхати. Либо з Києва через Староконстантинів, либо через Вінницю. О, ну, хорошо через Вінницю їхати, я не спорю, как би. Там, виходить, як ви їдете з Вінниці на Хмельницький, іменно якраз тільки як закінчується Вінницька область, все. Можна так сказати, дороги немає. В якому смислі? Стиральна доска. Ото їдеш так 40-50, там де-не-де 60. До самого Хмельницька практично. Є там містами таке, ну, можна сказати, практично його немає. Так, дорога, звісно, ужасна. А от Вінниччина питань немає. Дорожка супер. От. А в мене так, вроді би, все по-старому. Так і катаємося на машинки. От. Тоді, як був, вертався з Германії, це я їхав через ету Раву-Руську. Дорогуськ. Таке, пол дев'ятого я як під'їхав до границі зі сторони Польщі. Це там якраз перед другим мостом. Десь на польську сторону я заїхав. Ну там, де вже документи здавати. Було десь, напевно, часів 2 дні. От. Поки там оформився все то. І де-то в началі 4-го щось як зависла база наша українська, так все стояло. Що грузовики, що легкові машини, що автобуси рейсові, все стояло. Таке тут. І я тоді, виходить, вони десь, напевно, часово около 9-ти десь тільки запустили цю всю свою систему. І в 11 часов вечора я тільки переїхав на нашу сторону, там де, ну, хто їздить, той знає, там де карманчик типу стоїть, де машини всі стоять. О, тоді я машинку оставив, бо не було ППшок у мене, аж у понеділок тільки ППшки. Я там по своїх ділах поїхав. О. І це, що я хотів сказати. Хороша штука дальнобой. Я тоді тож машинку оставив, так поспрашував водителей, хто там їде, там, бо мені треба було на Рівне добиратися. Так, я то, мене до Львова пареньок довіз. Ми в час ночі виїхали. І десь він мене якраз на об'їзду Львова, він звернув туди, поїхав далі. А я тут вийшов возле заправочки. От. І там ще один дальнобойщик їхав, от мене забрав, і я вже десь около 7 утра я вже був в этому, в місті Рівному. Считаю, на двох машинах і добрався. А назад так. На 5 машинах добирався. Одна машина, виходить, мене довезла до Дубно. От. Друга машина мене Дубно взяла до Львова. До Львова, да. Бо він там на об'їзду Львова уходив. Тоді я на третю машину сів, там проїхав уже з кілометра 2, там де дорога входить на Раву Руську. От. І біля цієї заправочки, там де поворачувати на Раву Руську, входить дорога. Етот,
ще один водитель взяв мене якраз. Це виходить раз, два, три. А, так, ще один водитель мене взяв, довіз там, ну десь почти до Рави Руської. Може там кілометрів 20 не доїжджає до границі. От, якраз ми на заправочку заїхали, і там водитель теж вже виїжджав на фурі. Спросив, кажу, да, типа їду, каже, на границю. І мене, виходить, назад 5 машинами добирався. Ну, слава Богу, всі нормальні, приємно, адекватні. Я з собою думаю, візьму на всякий случай, щоб була папка з собою, ну, щоб бачили, що якби дальнобойщик, такий самий колега. От. А виходить, я за скільки? За неділю. За неділю я об'їздив, я в п'ятницю виїхав і вважаю, ото почти в суботу, ну ото ж я вам кажу, в 11 ночі приїхав, вважаю. Ну неділя, виходить, времені займає, це так. Я вже, вважаю, другий раз на Германію їжджу. Що я тут, дві вигрузки вигружаєш, дві загружаєш, оце неділя времені. А потім вже ж поки, ну то ж ти загружаєш ці товари, розтаможки, затаможки, і в тебе тоді виходить днів 10, може трошки більше. От. Хтось впереді тягне щось. Вроді би і дорожка хороша, щось хто-то тягне. От. З'їздив я нормально. Правда, раз їхав, раз поліцейські остановили польські. Ну так, вони тільки сугубо документи провірили, на груз документи не провіряли. І потім я розтамажувався в Дрездені, в Германії. От. І я тут тільки, вважаю, з міста виїхав, трошки проїхав. І там ще поліцейські остановили. Ну ті, правда, вже тут. Груз там провіряли у мене. О, спрашували, чи сигарет нема. Та кажу, я типа не курю. То він ще заліз у машину там, попереворачував, шукав. А так все нормально. Дорожка, звісно, по сравненню з нами, з нашими, небо і земля. Хто їздить, то той в курсі понімає. Ну тут бачите, я ж дорожку зробили, взагалі супер, ви подивіться. Прям як в Європі їдеш. Красота. Такі, бачите, типа гори. Це в мене виходить вигрузка в Івано-Франковське, надвірна. От. Мені дуже приємно, я бачу, пару чоловік іще були підписалися на мій канал. От. Мені цікаво, ну, чесно говоря, приємно, що людям цікаво, що я показую, що я знімаю. Може, як я, ну, неодноразово казав, хтось може хоче, щоб ну, ще щось би таке поснімав їм там, або ну, щось показав, у яких городах я буваю. Ви мені пишіть в коментарі. Постараюся всі ці діла, як ти казав, виповнити. У нас дорожка, ви бачите, хороша. Правда, вже трошки потепліло, зараз вам показує 19, бо їхав оце всю дорогу, було 16 градусів тепла. Тіло йде к осінь у нас уже. О, це в нас виходить сьогодні, яке, третє, четверте, шосте. Шосте сентября вже сьогодні в нас. От. Ну, ми так потихоньку їдемо, вес у мене там взагалі слабенький, от тона десь, тона 200 максимум. Як говориться, їдемо на легке. Це десь до завтра будемо кататися. От. Я думаю, в Івано-Франковськ як приїду, потім буду ще їхати на... У мене надвірна є. То, якщо що, ще там трошки поснімаю. Як говориться, вийду на зв'язь. На цьому, як той казав, моє ще відео не закінчується.